Вчорашня заява міністра юстиції Павла Петренка, що для людей це не буде коштувати нічого. Тобто система ЦНАПів і так далі, куди люди будуть звертатися, вона автоматично буде писати вже те місто, яке згідно рішення Верховної Ради було прийнято. Я читав, міський голова Дніпропетровська зазначив, що для мільйонного міста це буде коштувати 800 тисяч. Ну, такі, як от колега Вілкул і ряд інших регіоналів, та вони за одну поїздку на Мальдіви ці 800 тисяч викидають. Це не так страшно. Можна їх попросити, вони поможуть. Я понял, про це невеликі ресурси, і можна таким чином бюджета, закрити питання. Про ваші теж? Конечно.